Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Сьогодні в нас чергове відео. Сьогодні зразу кажу, відео буде, що ми будемо їхати сьогодні на рибалку. У нас сьогодні будуть покупки. Такі майже заплановані, майже. Значить, перше, що хочу сказати про свою відсутність, що мене не було майже два тижні, так? Не минула мене та зараза під назвою COVID. Я захворів, я почав температурити, і врешті дійшло діло до того, що мене поклали в лікарню. Я відлежав в лікарні. Важко я це дуже переносив. Кололи, капали, кололи уколи в живіт для розрідження крові. Коротше, я натерпівся порядно. Я так шалтай-болтай до цієї хвороби, до цієї оказії всесвітньої відносився, чесно вам скажу, поки я не попав в лікарню. Дуже все жорстко, дуже все тяжко і стрьомно місцями. Ну, я вже в строю, мене вже виписали. Ще такий я трошки після лікарні п'яненький, бо витягнуло воно з мене сили порядно. Але ми працюємо. Ми працюємо, у нас дуже багато роботи. В нас купа роботи на шліфовку, в нас Godzilla і в нас нові покупки. І це відео буде про нові покупки. Я зразу вас попрошу, те, що ви побачите на відео, те, що ви побачите всю цю розруху, і весь цей жах і мрак, я вас прошу, не піднімайте, будь ласка, ніяких політичних баталій. Не треба. Відео не про то, яка навколо жопа. Відео про те, як ми з тої жопи вилазимо. Коротше, поїхали на рибалку. Так. Значить, то його. То його трохи покотаний. Направляйки вбиті знизу. Вот. Оцей покоцаний. А оцей живенький. А от оцей живенький. Патрон, правда, на 200 стоїть, не на 250. Торцешліфувальна приспособа. То все піде в сміття, то нікому не потрібне. Разом з тою передньою бабкою. Так, це у нас подача, це у нас хід торцешліфувальної приспособи. Хлам. Фортуна на місці, мотор на місці, направляйки в дуже класному стані. Дивно, що він такий незношений. Дивно. Так. О, гідравліка. Вона тут що у нього? Приставна чи що? Ага, кожух окремо, бак окремо. Понятно. Так, з внутрішліфувальним якби оприділився. Так, зараз розкажу, що я вже тут зробив, що я вже тут розкорочив, що я тут вже поламав і так далі. Значить, народ, в двох словах, давайте почнемо з електрошкафа. Я не знаю, що це за дебільство, але шаерів тут нема. Тут прикручено все на віка. Я взяв той електрошкаф чисто для раді тумбочки, чесно. Він мені не потрібен. І то все, що там всередині є, мені теж не потрібне. А що тут є? А тут є три трансформатора. На, три штуки. Раз, два, три. Це, напевно, на мотор постоянки. Та, привод з магнітним усилителем. Ось така херня. Коротше, воно мені не треба, зразу говорю. Кому цікаво, пишіть на пошту, домовимося. Оцей весь хлам. Все піде в утіль. У нас вже є позитивний досвід, позитивна динаміка видалення всіх цих кішок совєтських. Не знаю, може комусь цього треба. Ну, то, напевно, піде в комплекті разом з мотором-постоянником. А так я взяв раді ящика. Ящик хороший. Тепер далі. Бабка виробу. Я зразу її маніпулятором зняв. Значить, саме цінне, що тут є, це мотор-постоянник.
характеристики зразу кажу, бо це все піде в утіль. Так, 220 вольт все-таки, 38 кілограм, блін, 0,76 кіловатта, 2500 обертів хвилину, московський совнархоз. Коротше, отакий от постоянний. Далі. От то бабка вирубу. Ну, це все піде металом, то нікому не потрібно. Тепер на рахунок ось цього от гаджету. Мотор знімемо. Ото є такий свого роду шпіндельок для торцової шліфовки. Не знаю, може комусь це цілим треба, мені не треба. Ось цікавить, воно має привід. От ми коли рухаємо, воно на той чулок наїжджає, типу шліфує торцом торець деталі. Тобто привід йде от від того плоским ремнем. Мотор тут, походу, трьохтисячник, ми мотор знімемо, ясне діло. Коротше, може комусь це треба. Все, що тут всередині, оці всі кишки, ці всі трибуха, цей шпіндель, це все піде в металолом, я просто зняв, бо воно, ніхто не буде цього ні мити, нічого не драяти. Що ціле, більш-менш ціни не познімаємо. Нарешті все до дяді Мартена. Воно нам не треба. Тепер поїхали далі по станку. Ну, значить, що оце за хрінь, я не знаю. Якась гідравлічна приспособа. Походу, то якась чи то правілка, чи що. Чорт його знає. Вона знімається, вона має якийсь навіть лімб. Гідравліка крайне проста. Мотор крутить насос. Ну і, в принципі, через фільтр, через напорний золотник скидає лишнє. Хитро придумано, бак прикручений до станка. Ну, відкрутимо, відріжемо то все нафіг. Коротше, то все відмиємо, то все відчухаємо. Тепер далі, оскільки бабка виробу знята, ми маємо таку картину. Значить, для чого це все взялося? Цей станок взявся для того, щоб з нього зробити станок для шліфовки внутрішніх конусів, шпінделів і пінолей. От це є його фактично заготовка, для того, для чого я її взяв. Заготовка виглядає у формі станіни, продольних направляючих, фортуни, мотора і пасової передачі, плоский ремень. Фортуна 80 на 300. Коротше, народ, в двох словах, що це все буде? Це все буде отак виглядати. На оту базу ми робимо сюди стола з призмами. І робимо маленьку бабку виробу з великим прохідним отвором. Для того, щоб можна було сюди впхати шпіндель від фрезера, сверлилки, типа 125-ї, 135-ї. І можна було без проблем шліфувати внутрішній конус. Що ми ще звідси відкрутимо, що ми ще звідси видалимо? То якийсь упор, походу, то от, походу, правілка така якась самограйна. От тут у нас є привід зубчастою рейкою. Ми можемо порухати, ми можемо добратися сюди. Отих от, ага, бабку виробимо, ми можемо ще рухати по пазах, чудово. Коротше, а це все теж піде в утіль, нам того не треба. Тут є безступінчасте регулювання оборотів. Буде все дуже просто, електрика буде нова. Значить, електрика виглядати буде таким чином. Перше, один мотор крутить фортуну, другий мотор крутить гідравліку, третій мотор крутить через частотник саму бабку виробу з регулюванням обертів. Все. Ніяких решта приколів. Далі, це в нас є зроблена, що, напевно, гідравлічно зроблена автоматична подача, є відскок, дивлюся, режим правки. Коротше, що годин ми це діло ще пообрізаємо. Тут ще йде відскок гідравлічний шліфувального круга від деталі. Коротше, ми це все діло обріжемо. Так, 2 мікрона. Це є в нас поперечна подача. Значить, поперечна подача в нас лишається. Тут йде направляйки поперечні. Так. От, а так он йдуть продольні. Гідроциліндр рухає вперед-назад, вперед-назад. Коротше, тут що в нас? Клемнік, то все піде в утіль. Народ, зрізаємо, викидаємо все нафіг з нього. Просто нафіг все викидаємо. Це є механізм тонкої подачі на конус настройки.
то бабка вирубу по цьому, по цих пазах крутиться для того, щоб виставитися на конус. Це ми маємо зберегти. Ну а так то місце тут до хрена вверху, можна лише впхати чорт знає що. Добре, що зняв бабку вирубу, вона тут не потрібна. Отут є така штука, о, тут ще придане, шліцевий калібр був колись, ключ, розрізна втулка. Ну, оцими от кінцевичками виставляється хід реверсу, вправо-вліво, вправо-вліво. Тобто гідравліка тут реверсує рух стола, вправо-вліво, вправо-вліво. В принципі, все решта дуже просто. І половину ми звідси викинемо. Що то от за херня? Ага, це в нас ступінчаста подача, в мене таке в кругу шліфі є. Барахло не потрібне, ніфіга не потрібне воно. Далі. Ну а якось так. Коротше, я його взяв, народ, як заготовку. Я його взяв як заготовку, продольні направляйки і можливість поперечки, і можливість і сама конструкція фортуни. Оце раді того я його взяв. Решта, все, що він там міг, той станок в своїй бурній молодості, мене вже не цікавить. Коротше, що тут ще? Ну, в принципі, такого нічого страшного нема, тому що, як завжди, масне брудне. Так, що тут ще є таке? Тут кінцевиків, тут щось натикали, якоїсь всякої херні. Все повикидаємо. Повикидаємо, то все. Коротше, такі діла. Буде такий проєктик по жорсткій модернізації радянського внутрішліфувального станка. Гідравліка заморочлива, троку по шлангів, половину повідрізаємо. Лишимо тільки, щоб гідравліка рухала нам стола. От і все. Решта все то піде в утіль. В утіль! Того, походу, якась правілка. Чи що воно робить? Чорт його знає. Щось воно робило. І якийсь електромагніт є. А цей електромагніт, він, напевно, що на толчкову якусь подачу. Гаразд, якось так. Що кому треба, може комусь того треба, то домовимося. Може комусь той цілий ящик треба, теж домовимося. Може комусь треба той шліфувальний того хірня, то можемо домовитися. Решта все піде в брухт за ненадобностю, точно так само, як в Лєрі. Я вже настільки то все, народ, жорстко обрубую і кромсаю, що просто не дивуйтеся. Тут ще якийсь гідроциліндр, якась херня. А, воно, напевно, зблоковувало, щоб хід стола не пішов, коли включена внутрішліфувальна приспособа. Торцешліфувальна приспособа. Нафіг, барахло. Гаразд. Коротше, отака трошки нежданна покупка. Ну, ціна була дуже хороша. Ціна була надзвичайно хороша і направляйки класні, продольні. От, ну що засрано, як завжди. Ну ви там бачили, та? Як там все влаштовано. Так, це був у нас кронштейн правілки. Хтось зробив на базі ОСП. Може ми її використаємо, а ні, то удалимо. Фактично тут зараз станок складається з трьох деталей. Сама станіна, вертикальна ота от плита, яка їздить з фортуною. І третя деталь – це оцей так званий міст, який рухається поперечкою. Все, три деталі, от і весь внутрішліф. Ну, отак от. Тепер про саму філософію цього всього проєкту. Зараз вам розповім. Тепер взагалі про суть цього проєкту, про філософію цього проєкту. Я вже дуже давно про це думав. Дуже давно, бо... А почав я про це думати, знаєте, коли? Коли я робив шпіндель для розточного, і я стикнувся з проблемою внутрішньої шліфовки. Я її тоді зробив, але це було дуже довго, дуже тяжко і ризиковано. Значить, проблема така. Про похожу тему висвітлював в своєму відосі Дімка Грандісток. Він також зв'язався з даною темою. Я не знаю, правда, чи він запустив той станок чи ні. Ну, в двох словах я розповім вам, в чому суть цієї затії. Абсолютно вся група внутрішліфувальних, совєтських внутрішліфувальних станків мають один такий мега-суттєвий косяк. В них практично відсутній прохідний отвір в шпінделі. Ті всі станки розраховані на шліфовку
колець, втулок на штампи, на пресформи. І як тільки виникає проблема пошліфувати внутрішній конус шпінделя фрезера, сверлилки або пінолі токарного станка, то 99% зі 100 всіх радянських внутрішліфувальних станків цього зробити не можуть. Не можуть. Через що? Через те, що думали сракою, коли робили ті станки. Інакше це не назвеш. Відсутній прохідний отвір в шпінделі. Або він такий, що він є, що нема, толку ноль. Якщо взяти шпіндель станка типу 2N125, шпіндель в гільзі, в пінолі, то там шліцева така по пам'яті діаметром під 45 чи під 48, і, коротше, вже нікуди ти його не всунеш. Всі ці роботи робилися на спеціальних, спеціалізованих внутрішліфувальних станках, на станкостроїтельних заводах. Можливо, як базу використовували внутрішліфи, а можливо і ні, цього ми не знаємо. До мене регулярно пишуть люди: Максим, треба шліфанути конус пінолі, поправити, перешліфувати на більший, прошліфувати конус всередині фрезерному, чи то ISO, чи то Морзе, поправити конус внутрішній на сверлилці класу 2N118, 125, 135, 150 і вся, весь модельний ряд радіалок. Всюди дає внутрішній конус. Тому що той, хто працював на станку, де б'є конус, де задертий конус, де конус покоцаний, чи, не дай Боже, шпіндель погнутий, то є не робота, то є убійство. І коли стикаєшся з проблемою з шліфовки конуса через довжину, велику довжину деталі, цього зробити практично ніде не годен. Є станки 228 станок, і то не всі модельні ряди. Я не буду казати, яка там буква, я не буду точно говорити, де є багато місця, де від патрона до фортуни є куча місця, якби ти можеш за хвіст взяти, а тут поставити люнет і зробити ту шліфовку. Але скажіть мені, люди добрі, що це за таке дебільство, коли станок важить 5 тонн, а шліфувати треба 120 мм. Для чого? Станок, гідравліки, моторі, а шліфувати отак. Ну що це за херня? Ну це те саме, що Лера при вазі 9 тонн шліфувала би 200 мм. Дебільство. Хід в станку цьому, що я купив, 227-му, скільки там? 400! 400! Ну воно перекриє абсолютно все. Та послуга була на поверхні, ну потреба цієї послуги була на поверхні, і про це і на чіпмейкері писали, ніхто цього не робить. І до мене постійно пишуть, а де зробити, а що зробити, а хрін його знає, де зробити. Тому що внутрі шліфів навалом, а зробити не виходить. Бо не лізе, бо не пролазить. Якби вони зробили в тому станку прохідний в шпінделі хоча б 50, якусь частину шпінделів би перекрило. Отаке. Коротше, я купив цього донора тільки заради цього проєкту. Тільки для того, щоб його повністю переробити під станок для шліфовки внутрішніх конусів, шпінделів фрезерних, сверлильних і пінолій задніх бабок. На рахунок шпінделів горизонтально-розточних станків. Там переважно Морзе 5 або ISO 50. Не знаю. Я постараюсь уніфікувати так, щоб влазило від шпінделя школьника Морзе 3 всередині там, чи Морзе 2 до ISO 50 шпіндель 6R13. Я хочу так це уніфікувати. Я думаю, що багато людей будуть раді такій послузі, яка появиться на ринку. Особливо ми звернемо увагу на те, що до мене приїжджають станіни, до мене приїжджають столи, до мене приїжджають куча кусків від станків, і
клієнт, потенційна клієнтська база – це є та сама база. Так? Тобто ми не відкриваємо послугу по ремонту, я не знаю, там, паливної апаратури, там, чи, не знаю, виготовлені тюнінгованих ножів, чи воблерів, чи блешень, чи якихось цяцьок, там, не знаю. Ми відкриваємо послугу в тому сегменту клієнтури, який потенційно це хоче мати. В мене навіть віжу є задір в пінолі, внутрішній конус. Ну, типа, тримає конус, нормально тримає, але я би хотів поправити. Ну, от буде можливість. Якось так. Тепер на рахунок народ Godzilla і проєктів всіх решта, так. Я Godzilla закінчу. Я вже почав багато чого тут доробляти, докупляти. Я вже почав робити тумбочку на гітару. Якось так. Ви знаєте, трошки мотивації, так? Я вам скажу так, після Лєри... Ні, давайте таке, давайте так згадаємо від відкриття майстерні, що я тут підняв. Зозульку я зробив, кронштейн, так? Я зробив Берту. Я зробив Шнапіка, так? І я зробив 1К62. Я зробив 711, ну там небагато. Я зробив Лєру. І я вам скажу так, що після Лєри то вже взагалі ніфіга не страшно. Чесно. От вже похер, от береш станок, відрізаєш нахер, відкручуєш, ламаєш через коліно, стрижеш ту всю проводку. Взагалі вже не страшно. Раніше було страшно, раніше боявся туди лізти, блін, не дам ради і так далі. Після Лєри, я як розібрав Godzilla, та херня якась. Редуктор. Редуктор як редуктор. Ніхера нема взагалі. Після Лєри не страшно нічого. А от оця запальничка, оця 227-ма, то це... Взагалі. Я навіть паспорта не качав, нічого. Я проводку хай обстригають, то все йде під заміну. Мені швидше зробити зразу так, як я хочу, ніж вникати в це все, розумієте? Направду. Я зразу зроблю так, як от в Лєрі. Пів шкафа, то в бар, так, і все. Я би дотепер не вивів ладу з рідним електрошкафом. Тому, коли така була реклама, якоїсь чи то металобази, чи то якоїсь бази будівельних матеріалів, я не пам'ятаю точно. Ну там такий лозунг був, що типу ріж, зварюй, комбінуй, конструюй, будуй, переробляй, коротше, такий, типу, не бійся, роби, тобто все. І те саме приблизно тут. Відрізав нафіг, то кому треба, продав нафіг, чи на щось поміняю. На масло можу поміняти, бо треба масло, так. Та краску на розчинник. Ну, якісь такі речі символічні. От. А так взагалі, ніфіга не страшно, народ. Бо вже стільки того перемацав руками, що дивишся на це все. Желізяка желізякою. Це щось похоже, як, ну, напевно, музиканти кажуть, як вмієш грати на 2-3 інструментах, то вже потім легше. Так само, як мови вчити. Там, вивчив 2-3 мови, вже потім легше вчити. Схоже, якісь там алгоритми вже відслідковуються в тебе в голові. Коротше, якось так. Буде цікаво. Буде цікавий проєкт по розхерачуванні, розкурочуванні, по заварюванні всіх лишніх дир, заглушення всіх різних трубопроводів, по вистриганню цієї нафіг проводки. Гарну панельку зробимо знову на лазері. Ну, зробимо гарно. Якось так. Я вам ще раз всім дякую за турботу, за увагу, бо телефон у мене, я в
в лікарні був телефон червоний просто. Я не брав трубки, я нікому нічого не писав, у мене деякий час телефону навіть я не мав біля себе. Одним словом, я вам всім дякую. Ну що, весна прийшла, сьогодні що, 1 квітня? Бачите, ну я вам зразу кажу, це не шутка. Якщо сьогодні 1 квітня, це не шутка. Календар. Та, сьогодні 1 квітня. Ну, це не шутка. Правда, на правду купив, ви бачили, стоїть все. Зробим, буде чітко. Ну, якось так. То вже лірика. Працюємо. Чекайте нових відосів.